Овен. Якщо недавно ви придумали якийсь новий цікавий бізнес-проект або відкрили перед собою якусь кар'єрну перспективу, то не втрачайте часу дарма і впритул беріться за її аналіз. Тілець. Ви будете проявляти виняткове розуміння і чуйність по відношенню до потреб оточуючих вас людей, і у вас буде все необхідне для того, щоб допомогти їм своєю підтримкою і порадою. Близнюки. Сьогодні ви зможете без жодних зусиль адаптуватись до нового робочого середовища або до нового колектива. По своїй натурі ви завжди відчували інтерес до приємних людей, які вміють задовольняти вашу потребу в інтелектуальній стимуляції. Рак. Сьогодні ви будете перебувати дуже в чуйному настрої. Можливо, ви будете доглядати за маленькими дітьми або виступати в ролі їх наставника. Лев. По своїй натурі ви зовсім не прагнете до влади, вам просто подобається приносити користь оточуючим вас людям, роблячи для них добрі справи і просуваючи високі ідеали. У цей день дуже багато людей надаватимуть вам підтримку і допоможуть вам зайняти якесь чинне становище в соціальній або релігійній сфері. Діва. Зірки зроблять вас куди більш рішучою і мужньою людиною. Сьогодні ви безумовно є дуже діяльними і енергійними, і можете дуже багато дати оточуючим людям. Але перш ніж це станеться, ви повинні будете самі дещо для себе прояснити. Терези. Сьогодні ви будете активно прагнути до роботи в колективі. Можливо, ви будете притягнуті до участі в якомусь великому груповому проєкті. Ви будете просто блищати розумом і зумієте дуже багато дати своїм товаришам по роботі. Ваша продуктивність буде зразковою і навколишні вас люди будуть з готовністю слідувати за вами. Скорпіон. Сьогодні у одного з ваших родичів відбудеться якийсь урочистий захід, який вам безумовно не слід пропускати. Можливо, річниця, день народження, отримання диплома або якесь інше свято. Стрілець. Сьогоднішній день буде протікати в дуже важкому і насиченому ключі. Але вашої енергії і запалу буде цілком достатньо для того, щоб впоратись з усім, що випаде на вашу долю. Козиріг. Можливо, сьогодні вранці якийсь ваш знайомий попросить вас позичити йому щось із вашого робочого приладдя. Однак замість того, щоб в підсумку виявитися вимушеним обходитись без цієї речі самому, запропонуйте йому допомогти знайти втрачений ним інвентар. Водолій. Сьогодні ви зможете без особливих зусиль заручитися необхідною підтримкою і допомогою оточуючих вас людей. Вам вдасться впоратись з якимсь великим проєктом раніше покладеного терміну. Риби. Сьогоднішній день буде протікати в дуже спокійному і розслабленому ключі. Вам стане набагато легше на душі, коли ви дізнаєтесь, що є далеко не єдиним, хто несе відповідальність за успіх того чи іншого проєкту. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе на все добре.